На початку судового засідання Сергій Чалий повідомив суду, що вважає упередженим ставлення до нього голови Новомиколаївського районного суду Сергія Гасанбекова, який засудив його до покарання 40 годин громадських робіт. Депутат подав клопотання про долучення до справи документів, які, на його думку, підтверджують, що голова районного суду мав на це причини. Адже Сергій Чалий, як депутат, цікавився дотримання суддями Новомиколаївського районного суду посадових інструкцій, освіти та родинних зв'язків. Це, на вашу думку, підтверджує упередження? Звісно, ваша честь. Добре, ваше клопотання задовольняється і долучається. Сергій Чалий – член постійної комісії з питань містобудування, агропромислового комплексу, земельних відносин та охорони природи Новомиколаївської селищної ради. 17 травня Новомиколаївський районний суд ухвалив, що 22 квітня депутат мав конфлікт із землевпорядницею Новомиколаївської селищної ради Любов'ю В'язанок та нецензурно її образив. Звинуватив про те, що я висловлююся нецензурною лайкою, якої це не було. Те саме, де в присутності працівників поліції вона повторювала, що вона говорила, як оскорбляла. А працівники поліції надали неправдиву інформацію. Так як моя депутатська діяльність пов'язана з землею, розтрата бюджетних коштів, де допомагає людині отримати 2 гектари, вони зробили провокацію. Потерпіла Любов В'язанок та свідки цього випадку не з'явилися на засідання та не були присутні дистанційно, хоча був відеозв'язок із Новомиколаївським районним судом. Через це призначено наступне засідання у цій справі 18 червня. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.